Про життя до 14-го переселенка з Донбасу розповідає лише ридаючи. Вона з міста Миколаївка Краматорського району на Донеччині. Це за 20 кілометрів від Слов'янська. Знаєте, літить самоліт гружений, слышно, істребітель гружений бомбами. А тебе слышно, по воздуху вже знаєш, що це істребітель. Він пролітає мимо твоєго міста. І за кілька минут там обух бомби. И земля дрожит. Знаете, земля дрожит, это как живое существо, она как плачет, как просит. Не бомбите меня, за что? До 14-го року усі мешканці Донбасу, каже жінка, були переконані, що Україні вони не потрібні. Нам всю жизнь внушали, що ми більше залежимо від Росії. Та події 14-го дали зрозуміти істину багатьом, от тільки, на жаль, не всім. У нас з міста багато посадили на 5 років за сепаратизм, який потім ми в 14-му році зрозуміли, що нам зовсім не то внушали, що Родину треба любити, яка вона не є, ту ж саму Україну. Над її містом не висів прапор Донецької Народної Республіки. Бойовиків так званих ДНР, ЛНР у Миколаївці не було, каже. Мер не пустив. Мера нашого, видиш, ополченці забрали, або русські, або хто вони тоді були, ДНР. І заставляли окопи рити мера міста. У нього там случився інфаркт. У Миколаївці жінка жила в трикімнатній квартирі. До пенсії працювала в торгівлі, а згодом влаштувалася техпрацівницею у місцеву школу. Я проживала з сім'єю. Мама, муж, двоє дітей. Муж умер, мама умерла, діти виросли, пороз'їжджалися. Донька переїхала у Харків, а коли почалась повномасштабна війна, знайшла прихисток за кордоном. А от син жінки... З сином сложно. Він живе в Росії, в Білгороді. Він їздив на заробітки в Росії, там знайшов собі дівчину, на якій женився. Зараз там проживають. Зараз у нас складні з ним відносини. Ну як, відносини нормальні, але про політику ми взагалі не розмовляємо з ним. Розмови з сином після початку повномасштабної війни, певнить пенсіонерка, стали зовсім іншими. Дзвоню, а у нього голос дрожить. Він боїться щось сказати. Він говорить, мама, об цьому не говори, мама, об цьому не говори. Син, каже жінка, міг би повернутися в Україну, втім сім'ю із дітьми покинути не може. Ми зацепилися за війну, він говорить, мама, я, понятно, не пойду своїх убивати, я не пойду своїх убивати, якщо мені дадуть і заставлять, я краще себе застрелю. До війська чоловік, каже жінка, не годиться, має проблеми зі здоров'ям. Але знаючи, що Путіну байдуже, кого відправляти на смерть в Україну, боїться. Я не знаю, що далі з ним буде. Не дай Бог його призовуть в ту руську армію. Говорю, краще садись тоді в тюрму. Там теж люди сидять. І з сином я не знаю, що я коли дзвоню йому, його голос дрожить. Нині донечанка живе на Волині. Жінці надали прихисток в будинку, який облаштували для внутрішньо переміщених осіб. Сюди приїхала, коли котрась із чергових ракет мало не зруйнувала її домівку. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.